Оплатити проїзд за допомогою смартфона. Безконтактну систему оплати за проїзд в громадському транспорті планує запровадити Приватбанк на Кіровоградщині. Така система вже працює в 10 містах України. Про це розповіла заступник директора Кіровоградського відділення Оксана Пасічніченко. За її словами, оплату квитка спочатку спробують запровадити на одному із маршрутів громадського транспорту в Олександрії. Згодом такий сервіс планують ввести і у Кропивницькому. Наразі ще тривають перемовини із керівництвом міста. Технологію оплати зробив Приватбанк. Для цього достатньо завантажити на телефон мобільний додаток «Приват-24» та зісканувати QR-код, який розмістять у транспорті на спеціальних стікерах. Кожний пасажир може в тролейбусі, в автобусі зайти з своїм телефончиком, зайти в «Приват-24». В кожному тролейбусі буде QR-код, він відсканує цей код і отримує квиток в свій мобільний телефончик.